З боку української влади та в публічній площині України є багато емоцій та непотрібних висловлювань на адресу Польщі. Привіт усім! Христос народився. Буквально нещодавно президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю Радіо Z дуже багато розповідав про Україну, про відносини з Україною. І сьогодні в цьому відео я хочу вас з цією інформацією, з тими заявами, з тим інтерв'ю ознайомити. Тому дуже рекомендую подивитися це, підтримати це відео лайком, зробити репост. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність в коментарях, в лайках дуже допомагає просувати україномовний контент і допомагає україномовному контенту боротися з російськими ботами. Тому підтримуємо. Так що не переключайте. Я не знаю, чи всі усвідомлюють, але президент Польщі Анджей Дуда має досить важливий вплив в своїй державі. Тобто, якщо, наприклад, уряд, Сейм приймають якийсь закон, президент Польщі має право його заветувати, тобто не дати далі вхід, і треба буде щось переробляти, якщо він з якимись положеннями, з якимись законами не згоден. Тому те, що він говорить, те, що він робить, ті рішення, які приймаються, те, що ветується і те, що не ветується, це дуже важливо. Як в Польщі, так і за її межами. Це, відповідно, і в стосунках до України. Що ж говорить Анджей Дуда? З боку української влади та в публічній площині України є багато емоцій та непотрібних висловлювань на адресу Польщі. Зокрема, у питаннях експорту українського збіжжя через територію Польщі, які сприймаються з прикрістю. У справі експорту українського збіжжя є багато маніпуляцій. Є багато заяв, що немає транзиту через Польщу, що неправда. Через територію Польщі до третіх країн весь час транспортується українське збіжжя, наголосив Дуда. Це відповідає дійсності, тому що Польща бореться не з транзитом українського збіжжя, а з тим, щоб на території Польщі не продавали українське збіжжя, тому що, звичайно, що Польща не буде мати можливості конкурувати з українським збіжжям, так як і будь-яка інша європейська країна. Тому що Україна є лідером по вирощуванню збіжжя, і ніяка європейська країна не може з Україною конкурувати. На запитання, чи президент Польщі Анджей Дуда ображається на Володимира Зеленського, на такі закиди, польський лідер зазначив, що з його боку також є емоції. Є багато непотрібних висловлювань, які сприймаються з прикрістю. Проте, з точки зору безпеки Польщі, найважливіше є те, що щоб Україна вистояла, щоб вона захистила себе від російської агресії, щоб існувала незалежна і суверена Україна, яка у цій частині Європи віддаляє нас від імперської Росії. Ну і, звичайно, в словах президента Анджея Дуди ми чуємо похвалу і те, що він дуже захоплений тим, що як Україна захищається, як українці долають ці перешкоди, як вони протистоять. Україна дуже відважно захищається. Це нечуваний героїзм українських військових. Він неймовірний у контексті значної переваги Росії над Україною. Також президент Польщі звернув увагу на те, що Росія має втрати понад 300 тисяч особового складу. Це величезні втрати, але росіяни не шанують людське життя. І це величезна складність в обороні України. Україна весь час обороняється, але перебуває у надзвичайно складній ситуації і потребує міжнародної військової допомоги. До чого я весь час закликаю, підкреслив президент Польщі. Дуда зауважив, що для нього безпека – це надважливо. І він, і його держава робить все, щоб в разі якогось нападу, протистояння його держава могла вистояти. Ми про це знаємо. Ви знаєте, що Польща проводить вже не один раз мобілізацію, підготовлює людей, купує нову техніку, закуповує танки, ракети і все, що потрібно. Тому так Польща в цьому напрямку працює повним ходом. Якщо Україна може захищатися, то ми, які так сильно зміцнилися у військовому плані і зробили це ще більше найближчим часом, без сумніву зможемо захистити себе у військовому плані, сказав президент. До вас є одне запитання і дуже хочу, щоб ви в коментарях щиро на нього відповіли. Чи вважаєте ви, що між Польщею та Україною на вищому рівні, тобто між президентами, між президентом Польщі Анджей Дуда і президентом України Володимиром Зеленським, знов-таки відновляться ті відносини, які були на початку війни? Ви пам'ятаєте, як
приїжджали, зустрічалися, обіймалися, співали один одному дифирамби. Було все так, як ніколи. Тобто, якби старі колеги зустрілися і собі сіли, поговорили. Чи вважаєте ви, що такі відносини між двома президентами, ну і в цілому між країнами, відновляться? Особисто я вважаю, що так, просто зараз якийсь такий період переломний, що це складно зробити, але точно таке буде в дальнішому. Це моя думка. Своєю думкою обов'язково поділіться в коментарях. Ви знаєте, що в Польщі новий уряд, він вже працює над питанням, наприклад, розблокування кордону і набагато інших питань, які турбують також Україну, але нагадую, що президент – це трошки інша гілка влади, і якщо уряд Польщі не зможе знайти компромісу з президентом, то це буде проблема. Хоча повідомлялося, що вони між собою непогано ладнають. Як запевняє президент Польщі, що транзит українського зерна, він не зупинявся ніколи, він завжди був. Так само допомога, яка йде від Польщі і від інших наших європейських чи американських партнерів, якщо потрібна територія Польщі, щоб це доставити до України, то Польща ніколи нічого не робила для того, щоб перешкоджати такій допомозі. Те підставові проблеми маємо два в найближчому оточенню. Jednym problemem jest rzeczywiście cały czas trwająca wojna wynikająca z rosyjskiej agresji na Ukrainę i konieczność wspierania Ukrainy, co my jako Polska cały czas czynimy, zarówno w tym sensie politycznym, jak i także i w sensie materialnym, sprzętowym. Ja też takie думаю, що питання блокади і інших непорозумінь, які є між Україною та Польщею, це питання часу і переговорів, які точно відбудуться, точно розблокуються, і всі конфліктні питання, які є, вони вирішаться і не будуть більше такими, які будуть заважати нашим двом країнам працювати, розвиватися і захищатися. А за слова президента Польщі, я дуже вдячний за те, що він підтримує і в кожному інтерв'ю говорить, що він за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб Польща далі підтримувала Україну і за те, щоб Україна вступала до Європейського Союзу і до НАТО. За це я, звичайно, вдячний президенту Польщі і польському народу. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що. Підписуйся, лайкай і коментуй. Для тих, в кого є запитання щодо Польщі та кордону, перетину кордону, то в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь туди, задаєте питання і отримуєте відповідь. Тому всіх туди запрошую. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.